Суші Мастер. Доставимо свіжим за 45 хвилин. Клименко. Вперед, знову на Віктора Курята. Курята дуже часто опиняється в епіцентрі подій у сьогоднішньому поєдинку. Курята віддає на Костяного. Костяний класно знаходить Ілічова. Курята забиває. Розкатали. Забиває Віктор Курята. Ну, в цій ситуації, ось в цій ситуації голкіпер Канона вже був без поради. Ну, з таким рахунком у цьому сезоні матчі ще у нас не завершились. Один новий не завершиться, адже Мельник забиває м'яч у відповідь 35-та хвилина зустрічі. 1-1. Сергій Мельник. Мельник. Його Сергій Мельник. 36-та хвилина поєдинку, навіть вже 37-та. Таким чином Мельник за 2 хвилини. Шовкошитний. Ще один гол забиває Канон. Ну чому зараз ніхто не зустрічався, це Слава Габаш. Що, розсипався захист брокбізнесу вже немов. Карпковий будиночок. Вже 7 хвилин до фінального свистка. Шовкошитний. Класну передачу веде, там і Шовкошитний забиває. Напевно на Шовкошитного варто писати цей гол, адже відтягнув цього удару. Шовкошитний Владислав, 43-я хвилина. Шовкошитний забиває ще один. 5-1. 44-та хвилина. Владислав Шовкошитний. 10 пропущених м'ячів у складі для команди. Розбізнес уже є. Ще один гол відбувається в нашому матчі. Віктор Курята його забиває на 47-му хвилині зустрічі. Але не дуже на цьому радіє. Шовкошитний Мельник перекидав Клименка, але буде гол, відбувається гол, Вадим Костяний. 50-та хвилина, остання хвилина матчу забиває команда Брукбізнес. Ще один гол. Як бачимо, Канон пішки. Не варто, все, ось у нас і половина вже фінальний свисток. Рахунок 5-3 на користь команди Канон. Вітаємо їх з перемогою. Суші Мастер. Доставимо свіжим за 45 хвилин.